Добрий вечір. Це програма Prime Аналітика. Я її ведучий Руслан Коцаба. Зараз гостями студії є Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО у 2008-2011 роках, та Олексій Калініченко, політичний аналітик. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Саміт у Парижі триватиме 3 години. Путін планує окремо зустрічі з Зеленським у Парижі. Вибори в ОРДЛО можуть відбутись через півроку після виведення військ. Зустріч лідерів країн Нормандської четвірки у Парижі триватиме 3 години. Розпочнеться подія 9 грудня о 17:00 за Києвом. Після робочої наради за зачиненими дверима лідери країн мають вийти на прес-конференцію. У Берліні сподіваються, що результатом першого за 3 роки саміту стане новий імпульс в мирному процесі. Адже з жовтня 2016 року, коли відбувся попередній саміт, не вдалося просунутися в цьому питанні. Отож, панове, тема. Вона має свою історію, ви її знаєте достеменно в динаміці її розвитку. Пане Степане, чи не буде завищених очікувань від цього, що, бачу зараз, і опозиція так приободрилася, і влада також накручує населення, ну, відповідно, і нас, журналістів, а ми, відповідно, населення, що буцімто от зірки з неба почнуть? Для серйозних очікувань немає жодних приводів. Сторони їдуть з різними повістками. Буквально за 1,5 тижня до початку саміту українська влада, власне, в артикуляції Пристайко, президента і Єрмака перед експертами-аналітиками в Лондоні окреслили червоні лінії, які повністю протирічать тому, що, власне, хоче Росія і з чим пов'язана формула Штайнмайєра. Тому я думаю, що очікування якраз особливих не може бути, тим більше, що остання заява Піскова від імені Путіна про те, що комуніке підготовлено має загальну форму, хоча це може бути тактична така гра, свідчить про те, що жодних позицій, по яких є узгоджені і домовлені якісь рішення, немає. Я думаю, що саміт в Парижі відбувається не скільки в інтересах Зеленської України, скільки в інтересах Макрона і Європи. Останній час Макрон виступає досить таким потужним агентом Путіна в Європі і робить неоднозначні заяви, які стосуються не тільки по типу Форті Бергенсон, пам'ятаєте, коли сказав, що Росія є надзвичайно проєвропейською країною, але і те, що він сказав про смерть мозку і не відмовився навіть на саміті НАТО під Лондоном. Тому я думаю, що в цьому плані Макрону вкрай потрібно зрозуміти, наскільки глибокий сьогодні альянс Москви з Пекіном. Чи можна Росію повернути до дискусії щодо плану спільного, так би мовити, геополітичного партнерства, як економічного і навіть безпекового військового, тому що мова йде про те, що Європа запропонувала Росії, пам'ятаєте, окремий договір про обмеження озброєнь. Росія пила відмовою, але разом з тим Макрон намагається будувати сильно Францію і рухатися далі від Деголя. Він хоче показати, що Франція може бійти сьогодні без Латинської Америки, де є великі проблеми, і не допустити альянсу прямого військового, перш за все, і не тільки військового, з Китаєм, особливо посилення його експансії на західний континент. Дякуємо, пане Олексію. Ну, в продовження цієї теми, яку розвиває ваш візаві, бувший перший секретар РНБО, який тоді володів інформацією найвищого рівня таємничості. Але от по тому, що дійсно 2 локомотиви є в Євросоюзі. Макрон і, як жартівливо чи так люб'язно називають, бабуся Меркель. Чи вірите ви, що, власне, вони вже домовилися з Путіним і, по суті, поставлять пана Зеленського просто перед фактажем і примусом підписати те, що вони вже домовилися, і таким чином надати тим домовленням юридичного статусу? Ну, знаєте, тут даже не столько верю, там я или не верю, просто вот этот весь процесс я в своё время описывал уже ещё там в 14-15 годах, потому что к этому всё, в принципе, шло. Когда были объявлены антироссийские санкции, то уже было понятно тогда, что Европа будет в проигрыше в данном случае. Поэтому европейские лидеры, они так или иначе будут под давлением собственных бизнес-кругов двигаться в направлении разрешения
разрешение этой ситуации в свою пользу. В данном случае как раз это и мы этот процесс уже начали наблюдать. Газовая тема, она является наиболее удобной в данном случае, поэтому, естественно, в этой встрече будет в первую очередь просматриваться тематика газовая. Она, может быть, не будет так афишироваться, допустим, как мы об этом можем говорить, но в любом случае этот разговор будет, и он будет направлен на то, чтобы Украина, если не гарантировала, то, по крайней мере, приняла те условия, которые будут выдвигаться поставщиком и потребителем, в данном случае Российской Федерации и странами ЕС, в первую очередь заинтересованы в данном случае Германия и Франция, так или иначе, потому что бизнес давит со своей стороны. Плюс, возможно, я даже не исключаю, что, может быть, будет разговор еще и о какой-то антисанкционной политике. Такое тоже может быть. Може, так само, як за прикладом концерну Siemens, що французи знову можуть замовити містралі, ну, вірніше, Росія замовити у Франції містралі. Да, я не думаю, що там документація вже є, в принципі, у них да. Я нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитися до розмови прямого ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Нагадую, дзвінки абсолютно безкоштовні. Чекаємо на них. Пане Степане, власне, як до колишнього першого заступника, секретаря РНБО, запитання такого плану, зважаючи на те, що Європа теж пройшла певні метаморфози, починаючи з 2014 року, і частина політикуму, я теж спілкуюся, особливо з німецькими політиками, з Бундестагом, вони вважають, що взагалі ото Крим, і тоді, коли європейці наказували там Турчинову, тим всім хлопцям, які тоді при владі, щоб не виводити війська з казарм, і таким чином, по суті, сприяли, ну, скажімо так, щоб без жодного пострілу Крим Україна втратила, чи не може бути це наживкою, яку тоді Росія проковтнула, Крим у вигляді наживки? І зараз, коли Європа зрозуміла, що з тих всіх розкладів виграє тільки Сполучені Штати Америки, теж їхній стратегічний партнер, але вони від того втрачають. Тобто самі європейські, ну йдете питання, хоч країни-локомотив Євросоюзу, це власне Франція і Німеччина. Ваша точка зору, чи буде питання Криму і питання Донбасу між собою так залізно склеюватися, тобто поєднуватися, чи все ж таки обмежиться питанням Донбасу? Ви викладаєте надто тонку шахову партію. В Європі немає стратегічно-колективного мізку, який би грав в таку велику геополітику. Він є в Америці, а яка сьогодні знаходиться в стані після громадянської війни між північною і Південним, в глибокому розколі, громадянському протистоянні. І Трамп його ще більше поглиблює. Власне, да, власне кажучи, оцей втрата цього консенсусу міжпартійного, да, яке забезпечували Америці лідерство в світі, він сьогодні втрачений, і Америці не до цього. Тому Європа намагається шукати нового союзника і заяви Макрона особливо, які не заперечуються ніким, які змушували прийняти НАТО. Столтенберг заявив, що сьогодні Росія не є ворогом. І хоча Меркель на прес-конференції сказала, що Росія є викликом для НАТО, то Столтенберг намагався сказати, що ми будемо проводити політику відносно Росії, задайте, діалогу і стримування. Не є ворогом. Хоча на Варшавському саміті ще недавно Росія була ворогом номер один. Слухайте, Америки намагалися і будуть використовувати Україну як передній форпост протистояння російській експансії не тільки в Європі, але й у світі в цілому. І тому вони ввели санкції зараз, ви знаєте, Сенат прийняв рішення, постанову про санкції відносно Росії досить важкі. Вони будуть нарощувати тиск на Росію, відповідаючи на ті виклики, які робить Росія проти Штатів. Але а от що стосується Донбасу і Криму, то от сьогоднішня дискусія на міністерській саміті ОБСЄ в Братиславі показала, що Росія, використовуючи свою делегацію, блокує будь-які згадки про Крим ці резолюції. Немає значення, чи вони були в зовсім поганому сенсі, чи навіть нейтральному. А Венеціанська комісія прийняла рішення, дуже цікаве, що в принципі депутати з Криму можуть голосувати в ОБСЄ. Ну, на сьогодні це буде темою, я думаю, що, щоб не перескакувати. Що питання в відносинах Путін-Європа-Зеленський буде полягати в тому, що Крим не згадується. Питання по Донбасу
Це питання внутрішнього конфлікту України. Росія буде на цьому стояти. Це громадянська війна, де Росія буде виступати в якості посередника, миротворця, впливаючи на ту сторону. Дякую. В нас сьогодні теми будуть якраз довкола цього крутиться. Зараз у нас є дзвіночок глядача. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір, студія. Будь ласка, говоріть. Мені би хотілося услышати мнення ваших гостей, і вас теж, як ведучого, мнення о том, що що може думати Макрон и Меркель об Украине, которая всячески торпедирует «Северный поток-2», который очень выгоден в Германии, и еще премьер-министр этой страны, который посещает сомнительную музыкальную группу, и еще президент одевает куртку с шевроном на рукаве дивизии СС «Мертвая голова». Что могут думать Макрон и Меркель по этому поводу? И на чью сторону они могут встать, по вашему мнению? Дякуємо, дякуємо. Пан Олексій, відповідайте. Ну, сразу о последнем вашем... О последней части вопроса по поводу куртки и мыслей в этом плане лидеров европейских государств. Я не думаю, что они там придают этому серьезное значение, потому что есть более серьезные вещи, которые как раз вот касаются в первую очередь Северного потока и прочих вещей, которые с этим связаны. Поэтому, естественно, они заинтересованы, опять же, мы уже об этом говорили с самого начала, о том, что европейцы заинтересованы в том, чтобы расширять сотрудничество с Российской Федерацией. Вот я вспомню, буквально чуть больше, чем год назад, Меркель приезжала в Киев, Порошенко ее встречал. В это же самое время, вот в этот же самый момент проходила другая встреча, где пул так, достаточно серьезных немецких бизнесменов встречались с Путиным в Кремле. И вот ответ на ваш вопрос. Что думает европейский политикум, европейский бизнес об этой ситуации, которая связана и с Украиной, и с Российской Федерацией? Дякуємо. А мы идем до наступних тем. Президент Росії Володимир Путін планує провести окрему зустріч із президентом України Володимиром Зеленським 9 грудня у Парижі. Путін також збирається зустрітися із Еммануелем Макроном та Ангелою Меркель. Про це повідомляє інформагентство ТАСС із посиланням на речника російського президента Дмитра Пєскова. За його словами, цитую, «На нормандському саміті буде предметне і фахове обговорення врегулювання ситуації на Донбасі». Отож, якраз... То, що ви передбачали, то, що ми в порядку аналітики говорили, що питання Донбасу буде відокремлено від питання Криму, і швидше всього, що будуть посилатися російські делегації і Путін, будуть посилатися на уже юридичну силу уже підписаних Мінських угод. Підписаних, до речі, президентом, який зараз закликає, я вважаю, цинічно закликає, президента Зеленського, я маю на увазі Порошенко, закликає не дотримуватися Мінських угод. На відміну від Будапештського меморандуму, який писав дійсно главами держав і є формою міжнародного права, міжнародного договору, який можна оскаржити будь-якому суді і заставити нести відповідальність винну сторону, Мінські угоди не підписані ні одним президентом. Підписані людьми, які сумнівно були призначені для переговорів, тобто колишнім президентом Кучмою. З того боку, пам'ятаєте, Плотницький, Захарченко, в першому там були представники ОБСЄ. Але немає іншої юридичної сили документів. Є, тим не менше, ж резолюція ООН существує по даному. Ну, резолюція ООН була пролобійована Росією. Резолюція ні про що не говорить. То, що Путін нарешті з Зеленським зустрічається, так як того хотів Зеленський. Пане Руслане, я згоден, але я хочу сказати вам, що в нас є. У нас є Біловезькі угоди 91-го року. У нас є великий договір про партнерство, стратегічне партнерство, дружбу. Ви ще до Переяславської ради. 97-го року, чому? Діду до того, але є документи, де Російська Федерація в особі президентів Державної Думи дає гарантії територіальної цілісності державному суверенітету. Ми цим не скористалися, але сьогодні Мінські угоди виносимо як основополагаючі документи, яких, власне кажучи, ніякого національного українського інтересу практично немає. Тому що Україна тільки одні зобов'язання. У Російської Федерації немає жодних зобов'язань. Давайте ми далі поговоримо. Тому я хочу сказати, угоди. Що Крим взагалі, він якби є... За межами нормандського формату. Будемо говорити про Донбас. І дві цілі у Макрона – ціль припинити вогонь на посильні розмежування і відвести війська для того, щоб почати нову дипломатію переговори з Москвою. Меркель – забезпечити транзит газу через Україну,
для того, щоб вийти з ситуації конфлікту через Північний потік 1 і 2. Дякуємо. В нас є дзвінок глядача, а потім, пане Олексію, ви будете розвивати цю темку. Тему, будь ласка. Алло. Слухаємо вас, ми в ефірі. Доброго вечора, це Полтава Юрко Долина, автор освітньої реформи в головах українців. О, бачите. У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, от пан Путін збудував Кримський міст, про який говорили, що він, що його не збудують. Він провів чемпіонат світу із футболу. Ближче до питання, будь ласка, яке обговорюється. А запитання таке. Скажіть, будь ласка, скільки ви нас будете дурити? І питання ще таке. Можливо, нам треба всім покаятися і сказати, ну ми ж вори. Ми ж усі вори по житті. Дякуємо. Ну, я, до речі, як християнин, до речі, я намагаюся не красти, я стараюся все заробляти в житті чесно, сподіваюся, наші гості теж. Але, пане Олексію, ми б хотіли так, щоб і торкнутися трошки того, що зачепив глядач, так, дозвонювач. Ми можемо під тим ракурсом, а що ви очікуєте, власне, від тої розмови. Адже Зеленський і так того прагнув. Зеленський навіть хотів, щоб там був присутній, якщо не весь нормандський четвірка, то бодай президент Америки. Трамп сказав, що ви собі окремо домовляєтеся. От як ви думаєте, приблизний алгоритм розмови? От зустрічаються вони. Тільки Путін, Зеленський і фіксатори, так, протокольні. Да, потом они выложат эту беседу в прямой доступ, да, для того, чтобы мы удостоверились. Я позволил. Я шучу, конечно. Но, знаете, алгоритм, конечно, можно прорисовать, и таких алгоритмов должно быть несколько вообще-то, потому что такие встречи, они, если запланированы обеими сторонами, то каждая пытается провести ее с таким... Ну, кроме торгов, напевно, есть уже и обумовленный уже скелет домовленности, какие-то там коммуникации. Ну, естественно, я больше чем уверен. Вопрос теперь единственный, как эти договоренности будут зафиксированы на этой встрече. Либо это устно будет, или это все-таки будет какое-то совместное коммюнике. Это самое главное на данный момент времени. То есть подпишется ли Зеленский под обязательствами, как в свое время, допустим, устно пусть, но Порошенко все-таки взял обязательства по выполнению Минских соглашений. Потому что он в течение 5 лет, ну 4 лет, последующих своего президентства, он, в принципе, говорил о том, что он приверженец выполнения Минских соглашений. Все, на этом точка была. Вот, что касается самой встречи Путина и Зеленского. В данном, мне кажется, контексте не мешало бы говорить по теме Крыма. Потому что это взаимоотношения между двумя государствами. Потому что Российская Федерация так или иначе, но Крым присвоила себе, Украина от этого пострадала, и в данном случае необходимо говорить. Да? Не погоджусь с паном Степаном, вот. Він сказав, что Крым свідомо виведений за рамки. Вот. Ну, есть там нюансы, которые можно было бы обсуждать. Вот просто. Ты, карта, да? Google, знаете, зафарбовала уже случае, Крым, российский трикол. Я имею в виду, что это полномочия президента Украины. А вот то, что касается непосредственно ситуации с Донбассом, вот здесь вот пану Зеленскому надо разговор вести с непризнанными республиками, с их руководством. Потому что это внутриукраинские дела на данный момент времени. Если в данном контексте у него ничего не получается на протяжении, там, допустим, 6 месяцев, он не может наладить контакт, либо договоренности какие-то срываются и так далее, я имею в виду между Киевом, Донецком и Луганском, вот в таком случае можно уже апеллировать к Москве и говорить, ну вот, мы же говорили, что они не самостоятельные. Мы говорили, что они ваши марионетки. Вот в таком случае можно вести диалоги с Москвой и с Дякуємо. Нашими территориями. Дякуємо вам. Пане Степане, власне, повертаюсь до того, що несамостійності лідерів так званої ДНР і ЛНР, так? Вони, ми розуміємо, повністю залежать від Путіна. Але при тому всьому вони виставили певні фішки у вигляді торгів, то, що вони там збільшили собі кордон до меж, там, ну, ДНР до меж Донецької області, зробили, що тільки російська мова у них державною є. Тобто ми з вами розуміємо, це елементи торгів. Але на випадок, коли, скажімо, тут реваншисти в Києві, ну, для прикладу, 8 числа в урядовому кварталі вчинять певні дії, а в нас це традиційно в українців відбувається дуже легко, з сценою, з піснями, з бочками, з грименням. Якщо вони це зроблять і докажуть таким чином європейським нашим стратегічним партнерам, що Зеленський не те, що владу не контролює в Україні, що він навіть не може контролювати її в урядовому кварталі. Безпосередньо навіть
поряд з вікнами Офісу Президента. На Банковій 4. Ваша точка зору? По-перше, я думаю, що Порошенко не погодиться виконувати Мінські угоди. Він є автором Мінських угод. Ми мали абсолютно інший переговірний процес з Росією в Женеві, де Україну представляли Америка і Європа, Керрі і Баронеса Ештон. І це було відтворення Будапештського формату. Порошенко зустрівся з Путіним тет-а-тет при посередництві Оланда в Нормандії і прийшов у Мінськ, де були підписані ці сепаратні угоди, які абсолютно є, з моєї точки зору, втратами для України. Тому що під час першого протоколу у 2012 році, згадайте, був котел Іловайську, а під час другого протоколу був котел Дебальцево, і Путін прямо звідти керував цією військовою операцією. Але хіба не цинічно виглядає той самий Порошенко? Ми можемо мати історію. Да, навіть не цинічно, гірше. Він виглядає як людина, яка свідомо привела Україну до цього стану, оскільки є ще дуже багато проблем, пов'язаних із захопленням Криму і відмови України. Правда, тоді Порошенко не був Бутурчинов. Але мова йде і про Донбас, коли на Донбасі практично були тільки окремі групи. Гіркіна, Стрілкова, згадайте. І тоді ми не скористалися цією ситуацією, щоб захистити національні інтереси. Важко зрозуміти, чому. Тому що Зеленський обіцяв створити таку комісію, провести аудит, але він цього не зробив. Відносно Зеленської країни, знаєте, ми хронічні, знаходимося в хронічному стані революції. На Заході це чудово розуміють. Якщо Зеленський прийме рішення, яке не відповідає інтересам більшості українців, а більшість українців не хоче миру будь-якою ціною, і останні соцдослідження показують, що люди готові йти на компроміси, але незначні, які не є втратними для України, то, звичайно, що вулиця буде визначати параметри політики. І тут ніякого немає значення, як це будуть оцінювати іноземці, тому що мова йде про внутрішню ситуація в Україні, яка відразиться по своєму шляху. А відносно цього переговорного процесу, я скажу так, що Путін перед зустрічю окреслив червоні лінії, які президент України переходити не буде. Думаю, що головне завдання чи головною премією... Навіть якщо це втрати часткові українського... Він просто окреслив, наприклад, червона лінія – Крим. Дискусія з приводу Криму не буде. Погоджуюсь, з Кримом зрозуміло. Відповідальності Росії не буде. Якщо газовий контракт, то треба обнулити всі відносини, відмовитися від позовів і також від вимоги щодо 2,5 мільярди доларів відносно рішення арбітражу і так далі. Мова йде про те, що відповідь української влади Зеленського була вимушена, що в нас теж є червоні лінії. Я думаю, що домовитись ні про що особливо неможливо в таких умовах. Знаєте, що я думаю, пане Руслане, що Україна мала би ризикнути і поїхати в Париж із певною мирною угодою, юридично виписаною, з гарантіями з боку країн, які нормандського формату, але тих, хто був зацікавлений в припиненні цієї війни. І показується текст угоди, яка має бути стратегія виходу з цієї ситуації. Їдемо в Париж із ситуацією, коли ніхто не знає точно, що буде відбуватися. От ми з вами аналізуємо, ми далеко не останні люди в сфері використання аналітики і вивчення вузьких експертних аналізів. Ми не можемо зрозуміти, що може відбутися в Парижі до цього часу, тому що 19 листопада Єрмак з Руковим щось готували, якийсь документ. Дякуємо. Зараз ми повернемося до розмови, але я хотів би нашим глядачам нагадати, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Пане Олексію, ваш прогноз, тим більше у вас є можливість, власне, що він через кілька днів або справдиться, або не справдиться. Коли заговорив вулиця, коли, скажімо, Зеленський у дотриманні цих червоних ліній уступить інтересами України? Зрозуміє Європа, що в нас, як пан Степан сказав, революція є перманентною, і таким чином дадуть йому шанс, що він все ж таки контролює ситуацію, що він є не об'єктом, а суб'єктом геополітичним? Об'єктом давно вже. В даному випадку, опять же, ми пытаемся розсуждати з точки зрения того, що Зеленський – це самостоятельна фігура, і він веде самостоятельну політику. Категорично з цим не согласен, він абсолютно не самостоятельний. Давно утверждаю
что это компромиссная фигура между Западом и Востоком, между Россией, допустим, и Соединенными Штатами. И в данном случае его задача формализировать, его задача узаконить те договоренности, которые уже достигнуты в принципе. А что такое интересы Украины, опять же, в данном случае? Допустим, Минские соглашения. Вот я считаю, что это, как бы там ни было, но это соблюдение интересов Украины, потому что мы восстанавливаем свою территориальную целостность. Так или иначе, мы должны наладить диалог со своими территориями и с теми людьми, которые не согласны с той политикой и с той линией, которую проводит на сегодня официальный Киев. Это нормальная ситуация, когда кто-то в стране не согласен с тем, что происходит в по официальной линии. Это же нормально. В данном случае власть должна находить какие-то аргументы для того, чтобы прийти к компромиссу со своими людьми на своей территории. Поэтому Минские соглашения в данном случае, я считаю, что это интересы Украины. Дякуємо. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. До побачення. Як до побачення? Вже нема телефону. Ну, головне, ще з вами привіталися і попрощалися. Пане Степане, я дуже хотів би, власне, ви політик тут з найбільшим таким стажем. І чи може бути от, в дотриманні мінського формату, і якщо дійсно спецслужби і взагалі правоохоронці багато залежать від Авакова, як він відреагує і його Національна гвардія на те, що буде ймовірно чиниться в урядовому кварталі, чи підходить Україні, особливо коли там вияснять, що спочатку вибори, а потім контроль над кордоном, так званий чеченський. Коли в Ічкерії бойовики, які воювали по суті один проти одного, зараз всі дружно є під керівництвом Кадирова в так званій народній міліції. І коли за 11 років Грозний перетворився, ну, чи не одне з найкрасивіших міст в Росії. Так, Росія щороку платить Грозному 2,5 мільярди доларів, щоб жити в безпеці, оскільки Кадиров, як представник одного з самих могутніх тейпів в Чечні, досить жорсткою рукою і послідовно навів порядок, використовуючи для цього методи, які неприйнятні для країни, яка вважає себе європейською, підписала договор про асоціацію і має особливі стосунки з НАТО, та бореться за верховенство права. Тому я думаю, що ми би краще проаналізували з вами інші випадки. У нас є український приклад, приблизно схожий на нашу зараз ситуацію, коли Скоропадський випустив грамоту про федералізацію разом з РСФСР, коли Вінніченко звільнив Петлюру і поміняв його на Миколу Порша, і фактично за два тижні з 350 тисяч штиків отримав 15 штиків, і не було кому боронити Україну, і тоді ми мали Крути, і тоді ми захопили Мурайов, захопив Київ. І маємо Фінляндію 39-40 року, коли перевага Росії складала спочатку 2, а потім і 4 рази, але фін нанесли такі втрати Росії, що та відмовилася від анексії, від окупації Фінляндії, і фіни залишилися своєю державою. Фіни частково віддали. Тому питання про... Ну, віддали 11%, віддали Виборг, Карелію, зрозуміло, віддали, але вони залишили державу. Ми вже віддали приблизно скільки же? 7%. Приблизно скільки же, якщо вважати там по територіях, по 22% ВВП і так далі. Скажу вам, що Росія не зупинилася, і використання сьогодні от цієї ситуації з особливим статусом, воно може призвести до максимально повного контролю над українською владою. І завдання для Зеленського полягає в тому, не в тому, щоб звільнити всіх на всіх, це дуже важлива тема, не в тому, щоб припинити війну і, як він сказав, знайти нові точки розведення військ, а в тому, щоб відновити українську державність. Не територіальну цілісність, перша черга українська державність, її дієздатність, суб'єктність. І територіальна цілісність, без сумніву. Дякую, це означає, що Крим має бути український, Донбас має бути український чи ні. Побудова стіни за логікою Єрмака – це наївність. Зараз я взагалі, Андрій, я не розумію. Не варто навіть обговорити, тому що… Це, можливо, намагання розширити червоні лінії, але виглядає як політичні провокації. Це втече від реальності, розумієте? Мова йде про інші справи, які можна обговорити, і як вивести цю ситуацію на рівень переговорів. Зрозуміло, Україна сама з цим не впорається. І не впорається без Америки. Дякуємо. У нас є телефонний дзвіночок, і потім до вас перейдемо. Будь ласка. Доброго вечора. Алло. Так, говоріть, будь ласка.
Добрий вечір. Так. Це з Житомирщини. Я, у мене таке питання. От 6 років воювали за дві області. Пролили скільки крові, вклали мільярди грошей, народ зробили нищим. Сьогодні Верховна Рада ці артисти посідали, рішили продаж землі свободно. Продати сьогодні ви всі знаєте прекрасно, які в нас агрофірми ці є у них. У них 90% американські. 90% то, що якщо можна ближче до суті запитання, будь ласка. Питання. У мене таке питання. Якщо Верховна Рада може сьогодні віддати всю Україну за півчаса, а люди воюють сьогодні 6 років за дві області, і сьогодні я бачу, що 9 числа їх рішать більшість на уніжтуження. Тепер я ще вам хочу сказати, от мені 67 років, коли в нас мир наступить, можна його зробити за 3 місяці. Дякуємо. Зрозуміло. Пане Олександре, пане Олексію, ну, дійсно, хандра така в чоловіка відчувається, відчай. Ви розділяєте частково цей відчай, бо з іншого боку, дійсно, одно діло індустріальна частина Донецької, Луганської областей, розумієте, там 22% ВВП і тому подібне. А з іншого боку, ймовірні безпорядки в Києві під виглядом нового Євромайдану. А ми вже пам'ятаємо, після одного там першого Євромайдану, ми, ну, типу, як то помаранчево, часткова втрата суверенітету, другий Євромайдан своє, часткова втрата територій, а зараз третій Євромайдан, що тоді? Чи не втрата країни? Да, такие риски мы имеем, и думаю, здесь все-таки надо надеяться на благоразумие вообще украинцев как таковых, потому что, ну, надо же понимать тоже, я надеюсь, что это голос этого вашего телезрителя, да, он отражает, в принципе, настроение в целом по стране. Что-то, да, все же так. Что люди все-таки понимают, за что же тогда гибло столько, такое количество людей, зачем же они, в принципе, свою действительно кровь проливали, если за одно только нажатие кнопочки, в принципе, мы можем потерять всю страну, потому что действительно территория Украины может уйти с молотка. А вопрос тогда сразу же тем, кто воевал, да? А что тогда люди эти начнут делать? Они в итоге могут, в принципе, поднять кровавое восстание. Ну, але пан Степан каже, у нас эта ситуация революционная перманентна. Правильно, у нас в том-то и дело. У нас такое состояние в обществе, такой накал, что каждый раз можно подносить спичку, и это будет вспыхивать с новой силой, к сожалению. На грабли регулярно наступали. Но хотелось бы, вот, чтобы при этом люди не наступали на грабли, чтобы они все-таки делали выводы из предыдущих ошибок и не велись на популистов. А популістів у нас розвелось сьогодні, к сожалению, очень. І вони в таку частину такої національної скрути, руїни, якби ми Костомарова називається смути. Вони, на жаль, популісти, вони йдуть на кілька порядків вище системних політиків. Вони становяться стерв'ятниками, я репліку візьму в зв'язку з цим. Це дуже важливо. Ми говоримо про фактичну ситуацію, але ця ситуація залежить від тих чи інших об'єктивних, виважених і продуманих дій влади, від її стратегії. Якщо влада буде проводити стратегію управління країною, і в тому числі в зовнішній політиці, в тому числі по відношенню до Росії, та, яка відповідає запиту українців, більшості, ніяких майданів не буде. Якщо влада буде таємно вести переговори, таємничено домовлятися, якщо ми будемо з вами говорити, що от вони там вже домовились і застали Зеленський підписати, а Зеленський їде, знають, про що домовилися, а ми нічого не знаємо, то зрозуміло, що Майдан не будуть. І це ризики не українців, їх не варто сварити, не варто сварити також і опозицію. Треба говорити про відповідальність влади, і влада має бути на 100% впевнена в тому, що її дії будуть підтримані абсолютно більшістю українців. Пане Степане, я з вами тут погодився, але одно діло, коли ви зараз в даній ситуації сидите тут як політичний експерт, а коли ви були перший заступник секретаря РНБО, ви прекрасно знали, що все якраз вся політика – це якраз втаємниченість і непрозорість. Але ми переходимо до наступної теми. Напередодні нормандської зустрічі президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із своїм французьким колегою Еммануелем Макроном. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Деталі не повідомляються. Втім, зазначається, що голови держав скоординували позиції перед самітом у Парижі. Раніше стало відомо, що в суботу, 7 грудня, Зеленський має намір провести засідання РНБО, і відбудеться воно, на жаль, в закритому режимі.
до теми прозорості влади. І на вашу думку, Макрон після того, як він озвучив тезу, що Європа – це від Лісабону до Владивостока? Так как раз вот этот тезис, он, насколько я понимаю, он и притворяется в жизнь на данный момент времени. Для того, чтобы организовать это единое экономическое пространство, необходима единая какая-то энергетическая сеть. Вот она сейчас и будет формироваться. В том числе, я надеюсь, что все-таки с участием украинской газотранспортной системы. Будет это в виде консорциума, который все-таки Украина сможет организовать. Будет ли это еще каким-то способом. Но в таком случае, если не будет этого консорциума, о котором много-много лет уже разговоры ведутся, да, то, к сожалению, тогда мы вообще забудем о таком понятии, как украинская государственность. Мы будем абсолютным объектом не то что политики. Да? Труба, но магистраль, газопровод. Конечно, конечно, потому что как бы там ни было, но в этом ресурсе, в этом орудии труда заинтересованы и Россия, и европейцы. К сожалению, кроме действующей украинской власти. Гадюрк заявил, что даже если запустится Північний потік-2, теоретично він може повністю забрати всю квоту нашого газу. Теоретически, але 30%... это нереально только потому, что в данном случае мы говорим только о том, что объемы поставок российского газа в Европу будут расти. Но последние годы показывают, что прирост идет порядка 10 миллиардов кубов в год. Ну, мы тогда о чем будем говорить? Россия будет отказываться от расширения рынка сбыта? Я думаю, что она будет все-таки их пеничных потоков работать в кишке. Нет, в данном случае все-таки логично было бы использовать потенциал Украины, конечно. Но в данном случае необходима все-таки договоренность. И, судя по всему, эта договоренность условно уже достигнута. Ее надо просто зафиксировать и вынести уже на публичную плоскость. Вот, власне, как запитання до вас, как до першого заступника секретаря РНБО про те, що домовленості треба зафіксувати. От для цього Зеленський та й нужен. Як, на вашу думку, пане Степане, воно відбувається? От привідкрити нам оцю кухню, яким чином то, що вони вже домовилися, означає, що вже як мінімум помічник Макрона і помічник з української сторони, напевно, це Андрій Єрмак, вже якісь там спільні, як ви кажете, червоні лінії означили. Можливо, навіть і спільний документ, який їм просто треба обговорити. То і то робиш, роблю. Все, і сполняй. Тому що... Відносно газотранспортної системи, дуже коротко, два північних потоки – це не є відповідь Росії на, власне, Україну. Є ще Південний потік. І зараз Болгарія заблокувала його трошки, є Турецький потік, який через Грецію будуть також поставляти газ, і Україна не Данія потрібна теж, в цій ситуації. Свої там проблема в Меркель. Чи Меркель вдасться переконати, використовуючи вплив на Шрёдера і інших німецьких очільників біля Путіна, в тому, щоб підписати з Україною довготривалий на 10 років, як Україна хотіла би, контракт прямих поставок через Україну газу в Європу. Тут є свої проблеми, але я не буду про це говорити. Скажу вам відносно того, що ви запиталися, в таємничості. Так, так, власне. Це глядачам було б цікаво. Я вдома, наприклад, у 2008 році ми готували заявку на ПДЧ в НАТО в Бухаресті, на саміт Бухаресті. І тоді всі гілки влади, Кабінет міністрів, Верховна Рада, Президент думали і діяли однаково. Відбулися засідання Радбезу, відкриті і закриті. Все було готове, і Ющенко полетів зі всіма тими, хто тримав вже лацкани для великих нагород, в Бухарест для отримання цього ПДЧ. Путін, який теж туди прилітав, не сідав на Бухаресті на аеропорт, літав навколо і розмовляв з Меркель по телефону. І Меркель переписала заяву на ПДЧ, на заяву про особливе партнерство. Нам тоді дали особливе партнерство, ПДЧ відмовили. Сказали, що Україна колись буде в НАТО, і це вважається, ну, певною обіцянкою, яку Столперин сказав і зараз, що НАТО не відмовилась від рішення Бухарестського саміту. Тому я думаю, що таке саме відбувається і зараз. Проблема в іншому, що Україна, і Зеленський чітко розуміє, як молода людина, наїлася цих гібридних і сепаратних домовленостей, де без підписів або з якимось незрозумілими підписами приймаються рішеннями. Україні потрібен стратегічний договір з двох частин. Перша частина – яка пов'язана з тим, що Україна буде боротися за відновлення своєї територіальної цілісності з Кримом і Донбасом. І друга частина стратегії, вона не робиться зараз, просто домовляється про новий формат миру з гарантіями своєї безпеки
і компенсації з боку Росії, тобто репатріації за вчинені збитки, бо тільки з Донбасу вивезли 27 заводів, знищили все, що можна було знищити, затопили шахти. І тоді на цьому ми ставимо крапку. І президента Зеленського є всі можливості мати таку стратегію. Інша справа, що він в цьому напрямку поки що не думає. Дякуємо. Я нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Пане Олексію, от ми, я думаю, це для нас теж якби не особливо таємнична інформація, яким чином відбувається процес прийняття рішення, яким чином може проста більш тривалий телефонний дзвінок може змінити цілу вісь геополітичну. Ну, трошки змістити. Ваша точка зору. У випадку, якщо, скажімо, Макрон і Меркель уже домовилися з Путіним, а Зеленському просто поставлять перед фактом, і особливо, коли ті домовленості будуть всі програшні стосовно, власне, там, і не тільки, як ми знали, там, по ПДЧ, і по наших, не тільки євроатлантичні устремління, але й євросоюзівські, і по транспорту газу нам дадуть не більше 30%. Знову повертаємося до того, чи українці вже наїлися майданів також, що вже не будуть піднімати бучу? Чи все ж таки буде заговор вулиці? Улиця заговорит в том случае, если это будет все-таки подготовленная акция, подготовленное мероприятие, а любые такие вещи, они требуют финансирования. Если на это финансирование выделено, то в данном случае улица заговорит. Но у меня большие сомнения насчет того, что это будет массово, как вот это было, допустим, в 2013-2014 году. Вот у меня в этом плане большие сомнения. А если, не дай бог, Аваков захочет сделать такую же модель разводника, как они говорят между собой олигархи, разводника, как это было, скажем, с побытием студентов? Потому что если договоренности уже определенные достигнуты, я имею в виду на более высоком уровне, чем, допустим, Украина, я имею в виду конкретно Запад-Восток, то в данном случае никто не рискнет ломать эти договоренности, потому что они и так достаточно хрупкие. И в данном моменте есть смысл говорить только о том, что эту ситуацию и Россия, и часть украинского политикума могут использовать для того, чтобы провести зачистку в националистическом лагере. Я бы взял реплику, пане Руслан. Будь ласка. Дуже важливо, тому що ми говоримо без врахування геополітики. Геополітика така, що Україна не може підписати угоду не тільки собі у збиток, але яка не відповідає інтересам Вашингтона. Америка вклала Україну за цей період часу війну з Росією приблизно 15 мільярдів доларів США, із них 3,5 мільярди тільки поставки зброї, навчання, тобто безпосередньо Збройні сили України. І прийнявши нещодавно резолюцію, нарощуючи критичне ставлення до Росії, утискуючи її на всіх фронтах, вийшовши з договору про середню і малу ракети малої дальності, ставлячи під сумнів виконання чи підписання договору про всеосяжне ядерне там, гонку озброєння і так далі, американці не збираються зупинятися в тиску на Росію. Якщо Україна сьогодні вийде із цього такого альянсу, який не стався при Обамі, ми хотіли стати союзником Америки, пам'ятаєте, нам Обама тоді відмовив, але він, хоча не стався, але він існує докпартійна єдність підтримки України, то ми можемо опинитися один на один із ситуацією, яка буде взагалі не контрольована. Тобто, процес розпаду державності, яку ніхто не зможе зупинити. Дякую вам за репліку і далі переходимо до наступної теми. У фракції «Слуга народу» назвали можливі терміни для проведення виборів на Донбасі. Це може відбутися щонайменше через півроку після деокупації та лише за українським законодавством. Про це заявив перший заступник голови фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко. Тут треба певний час на те, щоб це все могло там реалізуватися. Упевнений, за скільки? Рік, два, місяць, три? Ну, точно не тиждень, не місяць. Ну, я думаю, що починаючи від півроку, 9 місяців, рік. Справа в тому, що одна з позицій, про яку ми говоримо, це дати можливість голосувати на місцевих виборах в цих окремих районах переселенцям. За допомогою, зокрема, або механізму дистанційного голосування там, і так далі. А ці люди чують тут українську мову. І знову, як не банально, висить як дамоклів меч над Зеленським. Оце якраз питання, особливий статус,
І як би то вже смішно навіть не звучало, знову та злощасна формула Штайнмайера. Ваша точка зору. Що може відбутися? Зеленському пора зійти з бігової доріжки і вийти з машини Тесла і сісти перед телевізором. Ну, і такий модерновий спосіб спілкування з народом придумав. Ну, про що? Ну, розумієте... Я в доміки називаюся, я ні о чому да, не говорю. Розумієте, така велика кількість... побутових Трамп-міністрів звільняють через Твіттер. Це нова модель комунікування. Трамп носить ядерний чемоданчик. Він може дозволити що завгодно. А за Зеленський ядерний чемоданчик він носить, його просто не існує. Отже, я думаю, що йому треба висловити свою стратегію перед нормандським форматом. Він має сказати суспільству прямо, не користуючись своїми спікерами, як він бачить історію відносин з Російською Федерацією. І це має знати Макрон, і Меркель, і Путін, і інші. Ми маємо діяти від імені українського народу, від імені державності. Що стосується заяви, вона правильна абсолютно, але це говорить людина далеко віддалена від зовнішньої політики. Людина, депутат народний, який прийшов з вулиці в парламент і ще не розібрався знайти, хто він такий є, який в нього мандат. Отже, я думаю, що це не можна приймати в якості певної дорожньої карти. А от що стосується вашого запитання, формули Штайнмайера, вона якби оголошена, але ви знаєте, що за формулою Штайнмайера є лист Фабіуса, міністра іноземних справ Франції і Штайнмайера, в якому чітко розписано але... все, де України взагалі немає. Але в кожному найглухішому селі саме таке темна, як то кажуть, перепрошую, бабуся, знає, що є така формула Штайнмайера. Ми зараз маємо телефон. Телефон боїться. Так, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Алло. Слухаємо вас. Доброго вечора. Пірятин Захар Беркут. Питання таке. Скажіть, будь ласка, а як же Росії вдалося при усіх санкціях збудувати Кримський міст без тріщин, без усього? Як пану Собяніну вдалося збудувати метро 15 станцій? Питання. У нас питання зараз про вибори на Донбасі. Не вдалося нічого. Щиро дякую вам за ці. Дякую. Ну, це більше не питання, була констатація, але повертаюся до теми виборів на Донбасі. Ну, давайте почнемо, що вся тема з Кримом, з Донбасом, вона відбувається в той період, коли в світі відбуваються дуже серйозні геополітичні здвиги. Вони постійно є. Ці не завжди. От зараз йдуть іменно на... настолько серьезные, что они изменяют в целом конфигурацию мира на ближайшие, ну, минимум 50 лет, а может быть 100 и больше. Это еще Китай свое слово не сказал. Так вот, Китая никто и спрашивать не будет, потому что Китай на данном случае остается и будет оставаться в ближайшие годы фабрикой всемирной по производству всего чего угодно, не более того. Это первый момент. Второй момент. То, что происходит сегодня в Соединенных Штатах, там идет слом системы. Идет самый настоящий слом системы. Он начался, условно говоря, там в 12-13 годах. И сейчас мы наблюдаем вот просто пик этого всего. Потому что идет, это не борьба, это просто настоящая война между демократами и республиканцами. На самом деле это просто идет изменение уже политической модели в Соединенных Штатах. Мы еще позже об этом будем говорить, года через два, когда Трамп уже будет делать остальные свои движения на посту президента, на второй срок, когда попадет. Вот. Что касается вот Украины в данном случае и вот всего, что с нами происходит, вот мы как раз вот попали в этот замес исключительно только потому, что вот одни не захотели отдать эту территорию, а другие до конца не успели ее захватить. Я имею в виду, Россия не успела до конца ее упустить, а американцы до конца не смогли ее захватить в свое время. И в данный момент времени мы наблюдаем просто-напросто, ну, они закрыты, эти торги, их никто не видит. А может, как раз для того так поставили пивровку, для того, чтобы поторговаться? Степан правильно сказал о том, что американцы сюда вбухали достаточно большое количество денег, но в данном случае не стоит забывать, что в 2014 году, по-моему, это было, премьер Медведев заявил о том, что Россия вложила в том или ином виде в экономику Украины более 250 миллиардов долларов. Но такими деньгами не шутят. За такими деньгами, как говорят, русские рано или поздно, ну, придут. И в данном случае мы наблюдаем просто-напросто торги. Одни торгуются с другими. Кто больше вложил и кто что должен при этом вернуть, Украина забрать и так далее. Торгов. Украина есть объектом этих торгов. Ни больше, ни меньше.
К сожалению. Сумно. И если бы Зеленский действительно был самостоятельным политиком, и у него был бы какой-то багаж, пакет каких-то предложений, он бы эти предложения, еще будучи кандидатом, изложил. Но когда он был кандидатом, мы так и не услышали президентской программы. Это первая проблема. Вторая проблема от команды Зеленского, то есть команды президента, мы не услышали программы действий для и развития страны, когда были выборы в Верховный Совет. И вот этот сейчас, на сегодняшний день, пресловутый, это третий момент уже, пресловутый план «Б», о котором периодически изрекает, говорит, вернее, Зеленский, что вот-вот мы там что-то там можем, если что-то пойдет не так. Но нету никакого плана «Б». Только лишь потому, что Владимир Александрович – это банальная марионетка, которая должна будет либо поставить, либо не поставить свою подпись, на как, если это необходимо будет 9 числа. Сумно, аж за край. І я нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні, номер телефону ви бачите на своїх екранах. Переходимо до наступної теми. Я би захистив Зеленського, сказав, що... Я теж його хочу захистити, к сожалению, не то. ОБСЄ змінила свого спецпредставника на переговорах щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Тепер замість Мартіна Сайдіка організацію в контактній групі буде представляти дипломат Швейцарії Гайді Грау. Раніше, окрім ОБСЄ, Грау працювала в департаменті закордонних справ Швейцарії, а також на різних дипломатичних посадах в Берні, Москві та в Нью-Йорку. Ну і це завершальна до цієї години тема. І плюс ваша репліка, що до теми... Я би захистив Зеленського. Я думаю, що він не є маріонеткою. Він є недосвідченим, неготовим, невмілим. Але ми саме такого обрали. Ми його висмикнули з натовпу і посадили на Банковій керувати державою. Відсутність політичного досвіду і політичного андерграунду. Має це плюс чи мінус? Компенсуватися його якостями лідери, які в ньому заховані. Наскільки в ньому глибоко живе Голобородько, не знаю, але... Я ще не втратив надії, що він здатний вирватися із цих лап людей, які хочуть ним маніпулювати. От, наприклад, Коломойський сказав, що він готовий відмовитися від, власне кажучи, всіх пропозицій Заходу в обмін на 100 мільярдів доларів з боку Росії. Росія нам допоможе. А що стосується Росії, яка доклала... Ні, зараз на питання було про Мартіна, те, що Мартіна Сайдіка поміняли на Грау. Мартін Сайдіка поміняли, я не бачу тут ніякої особливої політики. Він стомився, він виніс надзвичайно складний, я устал, довгий, я ухожу. Довгий шлях, але він залишив нам дуже цікавий знак. І я би на нього потратив час і проговорив про нього. Він залишив нам стратегію виходу війни на Донбасі, без Криму. Це стратегія дуже проста. Вводиться міжнародна адміністрація, як це було в Брані, там, Словоні, Південній Хорватії, в конфлікті з Сербією. На 5 років створюється фонд відновлення Донбасу, західних донорів і інвесторів, і на кордон вводяться миротворці, нейтральні до НАТО і до Росії, які не мають з ними ніяких зв'язків. По поводу, кстати, миротворців і рішення цієї ситуації. Це якраз до теми ОБСЄ. У нас, я в своє время довго общався з Сергієм Червонопіським, лідером українських воїнів-інтернаціоналістів, афганців. У нього було потрясающее предложение. О том, что на той стороне афганцы есть. Ну, это не секрет. На нашей стороне, на стороне Украины тоже афганцы, и они стоят на линии соприкосновения. Когда надо, эти люди находят в себе силы, и вспоминая свое братство, они договариваются там, о передаче раненых, там, ну, когда были интенсивные боевые действия. Да? И эти люди на сегодняшний день составляют как раз вот ту силу, которая могла бы обеспечить мирное урегулирование ситуации на Донбассе. Потому что с этим предложением он ездил в Москву в 2017 году, где был слет у афганцев, воинов, интернационалистов СНГ. И это предложение было озвучено, оно было принято всеми участниками единогласно. И с каждой бывшей республики СССР люди готовы делегировать сюда представителей своих на Донбасс, ну, да, для того, чтобы создать батальон, который обеспечил бы как раз зону безопасности. Я с паном Червонопольским теж спілкувався, и мы, власне, это как был формат народной дипломатии, потому что, действительно, как они между собой шурави, как они кажуть, что они между собой спілкуються, и даже в той ситуации, я помню, когда я был первый журналист, который, до речи, приехал на Донбасс снимать, то это была Луганщина, батальон «Айдар». І там, забув, прежде, я в нього брав інтерв'ю, і він казав, що от, вони, брати,
якби, ну, те афганське братство, вони кажуть, як може брат в брата стріляти. В тій ситуації дійсно там є, на мою думку, потенціал. Хоч з іншого боку, афганці завдяки своєму колишньому військовому досвіді, вони часто густо вже є в таких схемах, де вже є багато крові, і просто навіть якщо домовляться про якусь амністію, там буде не так просто. У нас зараз є... Ну, це дуже хороший інструмент і дуже хороший ресурс. Треба шукати будь-які інструменти. Звісно, звісно. Коли політики розривають, нам треба шукати народних дипломатів, які ще мають залишковий якийсь там авторитет, щоб вони зшивали те, що політики розривали. Плюс подобний опит подобних урегулювання подобних конфліктів, пусть може бути в меншому масштабі, але і був і в своє час в Придністров'ї, тому що там теж люди знаходили собі сили для того, щоб піти на мирний діалог. У нас по дві хвилини, шановні, якраз на завершення теми, щоб не було, що ми тільки критикуємо, а крім того всього, почему конструктиво тільки що обсудили, так, будь ласка, все. На завершення теми, якраз по нормандському формату, ваші пропозиції. От якби, от, скажімо, ви були на місці Зеленського, чи, скажімо, секретаря РНБО, і перед, от ви знаєте, що треба їхати понеділок в Париж. Звичайно, що я виголосив вже про це, я би звернувся до нації, до суспільства, до виборців, і розказав їм ситуацію, яка зараз склалася, і які дії буде робити президент. Це дуже важливий момент. Другий, я, звичайно, би поїхав у Париж не з прихованим комуніке, а приїхав би з пропозицією стратегії закінчення війни на сході України і відновлення української державності. І третє, я би розпочав новий процес переговорів, прямих переговорів з Путіним за посередництво західних держав, все ж таки відновив, щоб дискусію навколо Будапештського меморандуму, який є ключовим документом для дій в міжнародній сфері. Дякую. А ми ускладнюємо ситуацію. Алгоритм такий. Є кілька АГСів, є 300 ветеранів, які мають військовий досвід. І гупають бочки, палять вогні, генератори дають прожектори і показують, що в Києві факханалія. Ваші дії, якби ви... Ви досвідчені, пане Руслане. Точно знаєте алгоритм повстання. Давайте почнемо з того, що в даному дана зустріча це один із немногих шансів Україні заявити о своїй суб'єктності. В даному випадку дійсно Зеленський должен иметь какой-то пакет собственних ініціатив, который он мог бы, во-первых, частично, не все может быть, но частично озвучить в прямом обращении к нации, к народу, да, и рассказать, что да. И при этом главное, чтобы все-таки были учтены пожелания различных регионов страны, потому что как бы там ни было, но мы очень большой народ, у которого свои, в каждом регионе свои традиции, свои, свое мировоззрение и так далее. И в данном случае это было бы оптимально, да, но если под Банковой стоят там 300 спартанцев там и трубят в трубы и жгут шины, то в данном случае это называется противодействие миролюбивым инициативам руководства страны. Руководство в данном случае может действовать, используя свое конституционное право и обязанность защитить конституционный строй страны и в то, что в свое время не сделал Янукович, и выполнить свои наработки для того, чтобы донести эти инициативы до мировой общественности. Дякую вам. Бачите, у нас тут ми досягнули тут за столом консенсусу, і всі погоджуються, що навіть якщо, скажімо, сили, ну, назвемо їх так, щоб не ображати не партії війни, а, скажімо так, реваншисти, яким, скажімо, народ відмовив на останніх виборах представляти її політичні, масово представлятися у Верховній Раді, зараз у нас є можливість, власне, звернутися. І я також, що до таких політиків, які хотіли би таким чином розхитати ситуацію, що, ймовірно, спровокувати якісь такі збурення, потрясіння, які би знову їх привели до влади. І ми мусимо на прощання закликати тих політиків не робити ті політтехнологічні кроки по розхитуванню ситуації, а дати шанс президенту Зеленському, який обирався як президент миру, що він зробив крок. А вже в залежності, який це буде крок, і тоді і ми, в тому числі, в студіях будемо розбирати по кісточках. І бити в бочки. І можливо так. І говори, що він самостоятельний зараз політик. Зараз час нашої розмови добіг до кінця. Зі мною в студії були Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО 2008-2011 роках, та Олексій Калініченко. А я передаю слово моєму колезі Івану Міглазову. Наступні дві години для вас працюватиме саме він, тож зустрічайте.
Дякую, Руслане. Я приймаю наступну естафету ефірну. Ми обговоримо найгостріші теми з цікавими гостями. Через декілька хвилин буквально до зустрічі в ефірі.